Діти війни. За час бойових дій у селі Орлівка, це під Авдіївкою, зруйновано понад 100 будинків. Є загиблі та поранені, зокрема і неповнолітні. Як війна змінила життя тих, хто тільки починає жити, бачили наші кореспонденти. Жити тут не можна. Такі будинки багато хто навіть не намагався відновлювати. Через постійні обстріли люди просто поїхали подалі від війни. Але нікуди бігти самотній мамі з трьома дітьми. В Орлівці і сьогодні дуже небезпечно залишатися. Вистріли слышали. Дома напротив, за дорогою пострадав. Наймасштабніші обстріли тут були минулої зими. Після тих подій середня дочка Лілії Матіяш, Віталіна, довго не могла оговтатися. Десь навіть гром загримить, вона вже сльози в крик. У селі часто перебої з електрикою. Старший син Олександр з власного досвіду знає, чого варто пережити морози без світла і газу. Тому дровами запасається вже зараз. Ми 4 місяці в тому році сиділи без світла. Олександр допомагає матері по господарству, виховує молодших сестер. Хоча мріяв про студентське життя. Вступив до училища у Донецьку, але навчання довелося залишити. Було надто небезпечно перетинати лінію розмежування. Про студентські роки нагадує лише цей конспект. Тетрадь для робіт по математиці студента групи 1 УПО 14 Донтек Карпова Олександра. Молодші доці Лілії всього 9 місяців. Мама у декретній відпустці. Каже, статок на всю родину трохи більш 1000 гривень. От і виживають завдяки господарству. Лук я зелений теж люблю, особливо з картошкою. Редиска хороша теж. Поки овочі не дозріли, а птаство підростають, питання, чим годувати дітей, практично не вирішити. Багатодітна самотня мама Лілія Матіяш не приховує. Без гуманітарної допомоги Ріната Ахметова її родині не прожити. Дякую дяді Рінату за допомогу і мені, і моїм батькам. Хочу сказати велике дякую Рінату Леонідовичу за те, що він дає допомогу. Нам і нашим дітям. До Орлівки та сотні інших прифронтових сіл Донбасу волонтери штабу Ріната Ахметова регулярно привозять допомогу. Мобільні бригади протягом року роздають її пільговим категоріям – людям похилого віку, інвалідам, багатодітним родинам. Видали майже 150 тисяч наборів уживання. Побували у 425 населених пунктах. До кінця червня планують роздати більш 10 тисяч продуктових пакетів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Сабиття, канал Україна.